Вогнегасник туди понесли! Іще! Люди! Я знаю, що тут ще три дні тому було дуже багато гучномовців у людей! Та не тільки в простілках, у людей тут в наметах були гучномовці. У кого є можливість, підвозьте, приносьте гучномовці для того, щоб хлопці на передовій могли передавати інформацію один до одного, бо там же ж бахкає і нічого не чути. Самооборона з металевими алюмінієвими щитами. Будь ласка, передавайте ці металеві щити на першій лінії.